Визнали невинуватими. У Хмельницькому міськрайонному суді винесли вирок у справі загиблого в 2015 році в Хмельницькому СІЗО. Без опалення, води та гарячої їжі. Мешканці 5 багатоповерхівок Летичева мерзнуть у своїх квартирах. У чому причина та як вирішують проблему? Пам'ятка національного значення, старовинна церква-фортеця, що в селі Сутківці Хмельницького району, руйнується. Хто до цього причетний? У Донецькій області загинув 33-річний військовий з Нетішина Вадим Матвійчук. Інформацію про це підтвердили у міській раді. Вадим Матвійчук загинув 7 грудня внаслідок ворожого обстрілу в районі Білогорівки Бахмутського району Донецької області. Чоловік був солдатом у 3-й гірсько-штурмовій роті. Про дату і час зустрічі Вадима Матвійчука повідомлять згодом. Сьогодні у Хмельницькому міськрайонному суді суддя Олександр Трембач виніс вирок у справі загиблого в 2015 році у Хмельницькому СІЗО Андрія Данилюка. У червні 2016 року суд розпочав слухання справи за обвинуваченням у вбивстві арештованого Андрія Данилюка працівниками замкової колонії Василем Мокринським та Романом Франковським. Суд тривав 6 років. На оголошення вироку знімальну групу Суспільного не пустили. Судова охорона на вході пояснила через деталі, що становлять таємницю слідства. За рішенням суду працівників колонії визнали невинуватими, цивільний позов вдови на відшкодування витрат та моральної шкоди не задоволено. Начально казалося, що відношення до його смерті взагалі немає. Ви ж були всі засідання спочатку. Я говорив так, ну, слава Богу. А якщо він помер все-таки? Чого головне? Я звідки знаю, чому він помер? Сьогодні їх виправдали і, звичайно, я не згідна з цим рішенням. Я вважаю, що я далі буду йти і буду подавати в Європейський суд. Можливо, це ще буде апеляція. Я не знаю, це потрібно з адвокатом, ще буде все порадитися, а тоді далі ми будемо бачити. Але 100% що ми далі будемо боротися. Приїхали 10 чоловік замкової колонії 58-ї, 21 жовтня 2015 року в СІЗО в Хмельницький. Я по версії їхній і слідства, якби для етапування трьох осіб і на подальше відбування покарання в колонію. І з один з цих осіб був мій чоловік. Це по їхній версії. І що сталася бійка. І в подальшому мій чоловік помер після цієї бійки. Це по версії слідства. Між ким бій? Між працівниками 58-ї завкової колонії і моїм чоловіком Данилюком Андрієм в СІЗО. Якщо мою версію вам потрібно, якщо моя версія, то це було цинічне вбивство. По експертизі доведено, що це було не менше 19 ударів, нанесено тільки в голову. Тобто це могло бути і 40. Я не хочу перебільшувати. Це могло бути набагато більше. Крім того, в нього все відбиті, всі органи, все тіло. Тобто били гумовими кійками куди тільки могли. Мешканка п'ятиповерхівки Олена просить не показувати її. В будинку саме вмикнули електрику, і жінка квапиться набрати води, приготувати їжу на електроплиті і каже, немає часу чепуритися для телебачення. В квартирі Олени, єдиній в будинку, є твердопаливний котел, який господарі не виконали, коли в Летичів провели природний газ. Тож, розповідає, опалює оселю дровами та всяким сміттям. Бо навіть за 2 години, коли є електрика, котел не встигає нагріти воду в трубах. Тож її сусіди, каже, усі мерзнуть. Градусів 6-8. І діти є, і старі люди є. Та ви що, звісно, холодно. Це щоб не котел, то в хаті була б мінусова температура. То за 2 години тільки нам нагрілася труба, виключили все. Тут труба вже теж вихолола. У неї, як і у всіх мешканців цього та ще 4 багатоповерхівок, від електрики залежить не тільки опалення. На електриці все. Електроплита, електрокотел. Ну все, абсолютно все. Світла немає, на балконі в мене стоїть балончик газовий, зверху ось ця фаєрка над ним. І от що можу, то те зготовлю. Готують їжу на газових балонах і решта пожильців. Один із них, Віталій, розповідає. Беремо таганок,
газовий, включаємо з порушенням техніки безпеки і варимо їсти. Ну а що робити? Другого варіанту немає. Боїмося і все може бути, але ну що, ще на двір хіба що вийти вогнище розпалити. Немає електрики, немає води, не працює каналізація. Насосні станції без електроживлення не працюють. Мешканка будинку Тетяна каже, забула, коли нормально вночі спала. У нас максимум вода є 2 години, і ми її як тако серед ночі встав. Ага, появилося світло там на ту годину. Дивися, є вода, нема води. Немає, виключили світло. І ти як сутками ти нормально, по-перше, навіть не спиш, тому що ми ловимо цю воду, ми не знаємо, коли її включать. Віталій каже, не встигають набрати воду, коли вмикають електрику, тому носять з криниці. Треба покупати дитину, відправити в школу і так далі, і так далі. Сьогоднішня ситуація важка. Якщо це додасть до перемоги якийсь бонус, ми будемо терпіти, але дивіться будинки, яких не виключається по 6, по 7 годин світло. Ну то якщо вже так, то давайте відключати всім однаково будемо. Тетяна каже, третій тиждень замерзає з 10-річною дитиною в своїй квартирі, бо навчання змішане і учні тижнями сидять вдома. Обігрів – це саме болюче питання. До світла ми привикли, що світла немає. Ми альтернативу знайшли, а грітися нам немає чим, того, що грубок в людей немає. У нас просто ще трошечки, якщо буде більший мороз, у нас порозмерзаються труби. Скільки ми не звертаємось в обленерго, скільки ми не звертаємося в наш РЕМ, нічим не можуть допомогти. Не тільки мешканці будинку, а й представники селищної ради зверталися на гарячі лінії, в організації, які відповідальні за графіки подачі електрики. Але марно, каже заступник селищного голови Володимир Позарецький. Мешканці будинку і зверталися, і ми знаємо проблему, що тут електроопалення, і їм край необхідно, щоб було подано світло. Результатів немає. Люди мерзнуть і люди без води. Графіки знеструмлень залежать від потужностей, які надає «Укренерго», а вони більш ніж удвічі менші від звичайних, каже технічний директор «Обленерго» Олексій Філіпчук. Нам необхідно обмежувати споживання і населення в тому числі. Обмеження підпадають також, перш за все, населення, безпосередньо попадають самі графіки. Заступник селищного голови Анатолій Ніцевич каже, намагаються бодай частково розв'язати проблему. Сесію селищної ради були виділені кошти для закупівлі генератора. Орієнтовно до 25 грудня цей генератор має бути, і щоб комунальне підприємство могло мати альтернативне джерело енергії для забезпечення водопостачання і водовідведення. І не тільки для цього будинку, цей генератор буде їздити по водонасосним станціям, підкачувати башні, запускатися, щоб вода, водопостачання було в населенні. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Вона конденсує і просто по стінах струмками стікає конденсат. Ну, для пам'ятки 500-літнього віку таке ставлення і таке використання просто неприпустимо. Руйнується єдина в Україні церква-фортеця 14-16 століття у селі Сутківці Хмельницького району, говорить екскурсовод Настя Донець. Жінка каже, востаннє у храмі була 26 листопада. В церкві залита бетоном підлога. Для таких пам'яток використання цементно-місних сумішів, воно неприпустиме. І через цей цемент, через те, що вставлені пластикові вікна, через те, що вкладені залізні двері, церква страшно конденсує всередині. Вона, очевидно, не опалюється, тому що заходиш всередині затхлий, прілий запах, просто заходиш як в теплицю. Через це вона конденсує. Отець Володимир ключ взяв, туди нікого не пускає. Були времена, коли навіть міліція приїжджала з міліцією і нікого сюди не пускала. За словами сутківецького старости Леонтія Побережного, зареєстрована релігійна громада Православної церкви України не має змоги проводити службу українською мовою. Отець Володимир, який тут зараз служить в цій церкві, релігійна громада його є Українська Православна церква Московського патріархату. Ну, там, от, в нас зареєструвалася і Православна церква України, це років 3 вже назад, але доступу членам цієї релігійної організації, доступу до церкви немає. Священник Української православної церкви Володимир Степаниша не пустив до храму і знімальну групу Суспільного. А всередину можна зайти? А чого? Як ви вже починаєте за це говорити? Ну, ви зараз компромати будете збирати. Хочете помолитися, але грязю не займайтеся, я нічого не буду говорити. От. А ви її перепрошую? Ну, хто? Ну, я ж не знаю, з ким. Раб Божий. Церква в них в селі була підпорядкована православній церкві Московського патріархату. І ось у 2019 році відбулася перереєстрація, і через деякий певний період часу були внесені зміни до державного реєстру, і церква на сьогоднішній день юридично належить Православній Церкві України. Священик зайняв позицію таку, що він не має бажання переходити в Православну Церкву України. Заступниця начальника управління культури, національності та релігії Валентина Лукашук каже, пам'ятка архітектурно-національного значення не має власника.
Хмельницька районна адміністрація розпочала процедуру взяття цієї пам'ятки у державну власність. Процес передачі у власність в особі держави розпочався приблизно місяців 2-3 назад, коли ми вже узгодили процедуру, саме як воно має відбуватися. Валентина Лукашук каже, у 2006 році були розпочаті реставраційні роботи, які не завершені. Говорить, релігійна громада, яка належить до Української православної церкви, у храмі провела несанкціоновані ремонтні роботи. Нині Сутківецький храм перебуває на обліку у Ярмолинецькій селищній ради, розповідає начальниця відділу культури, туризму та релігії селищної ради Ірина Бойко. На пленарному засіданні сесії селищної ради прийняла рішення щодо взяття на облік як безхазяйну річ церкву-фортецю 15-16 століття, що в селі Сутківці Ярмолинецької громади. До селищної ради надійшов лист від Хмельницької районної військової адміністрації, в якому адміністрація вказує на те, що пам'ятки архітектури національного значення повинні перебувати у власності держави. У зв'язку із цим Ярмолинецька селищна рада на чергову сесію, яка відбудеться 21 грудня, виносить проект рішення щодо скасування взяття на облік церкви-фортеці. За словами Ірини Бойко, після зняття з обліку Ярмолинецької селищної ради церкви-фортеці, пам'ятку національного значення візьме на облік Хмельницька районна військова адміністрація. Михайло Жила, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельниччина. Кілька сотень картин, вишитих соломкою, творчий доробок кам'янчанки Наталія Лашко. За її словами, вона, її чоловік та син – єдині в Україні, хто створюють картини за допомогою розщепленої соломки. Наталія Лашко каже, що у світі у цій техніці працюють менше десятка майстрів. Нині роботи кам'янчанки зберігаються у приватних колекціях та музеях Америки та Європи. Ну, вона розщепляється на цю. Солом повинна бути мокра. От розщеплена соломина. Просто елементарно вставляється, так хвостик у нас загивається. Все, я оставляю там хвост. Когда начинаю работать, у меня может быть эскизик легкий, карандашный. Общее представление, где и как что может быть. До вишивки триптиха «Гей, соколе» Наталю Лашко надихнула одноіменна пісня. Каже, фон для неї прикрасили вишивкою солом'яною ниткою. Для цього вона розщеплювала соломину на 16 волокон. Перша ідея була традиционный украинский крестик, и в данном случае здесь подельский орнамент. Я использовала эти орнаменты, я их вообще кругом использую в своих работах, это как подпись. Це подільський орнамент, то, що я все-таки художник з Поділля. За словами Наталії Лашко, її справу продовжує син Ілля. Він експериментує з соломкою. Він спробував вишивати орнаменти епохи барокко українські. Мир дійсно дивляється цим технікам і технологіям, тому що воно не характерно для вишивок соломою в інших країнах, інших мастерів. Це чистий експеримент нашої сім'ї. Вишиває соломкою Наталія Лашко з 1984 року. Каже, солому для своїх робіт вирощує біля будинку. Цієї ідеї, що я хочу спробувати вишивати солому, я поділилася зі своїм мужем Володимиром Ільичем Лашко, і ми стали експериментувати. Ми її варили, ми її кипятили, ми її пытались там щось з нею робити, я вже не знаю, що. Проблема – це генетично змінена солома. Вона короткая, вона твердая, она не гибкая, из нее ничего фактически делать невозможно, она очень грубая. Окрім вишивки соломкою, Наталя Лашко займається клаптиковим шиттям. Над клаптиковим пано за мотивами пісні про Скрипаля Наталя Лашко працювала 7 місяців. Каже, на її створення надихнула творчість українського художника Івана Марчука. У 2011 році у мене родилась ідея, як зробити із текстиля ту ж соломку і в той же техніці фактично спробувати вишивати цвітною соломиною. Ця техніка була оцінена на Х'юстонському фестивалі лоскутного шиття. 7 тисяч претендентів, які були виставлені, вона зайняла, попала в головний приз в номінації інноваційної технології. Наталя Сідова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.